Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головні події. У ці хвилини триває 10-й всеукраїнський турнір «Кіокушінкан карате», присвячений пам'яті Віталія Кушнірика. Участь беруть майже 250 спортсменів. Такі заходи підвищують рівень майстерності дітей в першу чергу. 11 дітей та їх батьки взяли участь у сімейній вікторині до Дня Святого Миколая, яку провели в одній із тернопільських книгарень. Ми задавали питання «Круть і верткоти ворожка». Сьогодні у Тернополі другий день Кубку випускників з футболу імені Зиновія Савицького. Тяжко, звичайно, грати. Я граю на зеленому полі, звичайно. А тут сніг, фізичні навантаження, ну і зима. Ну, там ніхто не готується так літом. Тепер про це та інше детальніше. У ці хвилини у Тернополі триває 10-й всеукраїнський турнір із кіокушінкан карате-до, присвячений пам'яті Віталія Кушнірика. Участь беруть майже 250 спортсменів. Чемпіонат проходить у спорткомплексі «Політехнік». Про це повідомила організатор чемпіонату, президент Тернопільської обласної федерації кіокушінкан карате-до Тетяна Чубата. У змаганнях беруть участь спортсмени з Волинської, Хмельницької, Київської, Львівської, Рівненської, Одеської і Тернопільської областей. Детальніше у сюжеті. Зараз на годиннику 11:30. І ви можете бачити, як за моєю спиною урочисто відкривають 10-й всеукраїнський турнір з карате, присвячений пам'яті нашого земляка Віталія Кушнірика. На турнірі присутні рідні Віталія Кушнірика, батько Богдан, дружина Оксана і 11-річний син Назар. Коли цей турнір наближається, я приходжу сюди, мені трошки сумно. А з другої сторони, я радий, що має стільки послідовників, і що вже 10 років пам'ятають його, і в його честь проводять ці змагання. Вони корисні дітям, тому що тут вони себе перевіряють і перемагають, відповідно, отримують нагороди. У змаганнях взяли участь 18 команд з різних областей України. Тернопільщину представляють 20 спортсменів, повідомила президент Тернопільської обласної федерації кіокушінкан карате-до Тетяна Чубата. Команди з Нового Роздолу, з міста Бродів два клуби, команда Хмельницького, команда міста Славута, місто Ковель, місто Тернопіль, звичайно, місто Дніпро. Такі заходи підвищують рівень майстерності дітей в першу чергу. Дають їм відчути, що вони не гірших інших спортсменів інших областей. У нас є досить хороші, достойні спортсмени, досить перспективні дітки. І тому вони гідні представляти вони представляють наше місто і на області, і на рівні України, і на міжнародному рівні. Серед наймолодших каратистів першими на ринг виходять 6-річні Степан Сорока у білому шлемі та Іван Логий в синьому. Цей хлопчик займається вже тепер буде скоро один рік, і це є для нього як дебютні змагання. Це його перша перемога. Недавно він був екзамен мав, і він дуже гарно проявився на екзамені. І я йому дозволив виступити на змаганнях. І бачить, і видно по бою, який він хороший, і він молодець. На рингу 13-річні каратисти Максим Сідов з міста Броди і Дем'ян Доміна з Хмельницького. Це мої не перші змагання. Я вже багато років їжджу на ці змагання. Кожен рік виступаю в місті Тернополі. Мені дуже подобається, але мені не вистачило витривалості, щоб перемогти цього суперника. Тому він мене переміг. Але це не кінець, я ще йому докажу, що я краще. Я вже 6 років займаюся тренуванням карате. Мені дуже подобається. І я був чемпіоном України, одноразовий чемпіон України. І одноразовий зайняв друге місце на чемпіонаті України. І друге місце на міжнародному чемпіонаті. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини. За словами Тетяни Чубатої, Віталій Кушнірик був майстром спорту, тренером збірної України, засновником Тернопільської школи карате. Завтра на Тернопільщині пройдуть вибори у 5 об'єднаних територіальних громадах. Зокрема, у Білецькій та Настасівській сільських громадах, що у Тернопільському районі, у Купчинецькій громаді Гусятинського району, у Купчинецькій сільській громаді Козівського району та у Монастириській міській громаді. До Білецької громади входять 7 сіл.
Купичинецькій громаді – 9 населених пунктів. До Купчинецької громади входять 8 сіл. У складі Монастириської громади – 11 населених пунктів. У Настасівській громаді – 3 села. Зараз на Тернопільщині є 44 громади, каже начальник управління містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Володимир Харченко. На сьогоднішній день на Тернопільщині функціонує 42 спроможних об'єднаних територіальних громади. Крім цього, у нас призначені вибори ще у 5 об'єднаних територіальних громадах. Крім цього, 2 міста обласного значення, це Тернопіль і Бережани, доєднали до себе суміжні територіальні громади сільські, і ми їх вважаємо також об'єднаними територіальними громадами. Таким чином, на сьогоднішній день ми можемо говорити, що в Тернопільській області сформовано 49 об'єднаних територіальних громад. 25 жовтня 2015 року у нас були проведені перші вибори до 26 перших об'єднаних територіальних громад області. Громади у нас відрізняються суттєво як за площею, так і за населенням. На сьогоднішній день найбільшими за чисельністю населення є Теробулянська об'єднана територіальна громада, яка нараховує понад 30 тисяч населення. В той же час близько 20 громад у нас відносяться до категорії малочисельних із кількістю населення до 5 тисяч. Найменше це у нас Лопушненська громада, яка нараховує 2300 чоловік. У 2015 році 26 громад, які були перші створені, це була найбільша кількість громад серед інших областей України, і ми займали довший час лідируючої позиції щодо кількості утворених громад. На сьогоднішній день нашим Міністерством регіонального розвитку проводиться рейтингування процесів проведення реформи, а і ці рейтинги, вони проводяться за декількома показниками, не тільки за кількістю утворених громад, а і за якістю проведення реформи в цілому. Так от, навіть за результатами такого комплексного рейтингу на сьогоднішній день Тернопільщина залишається лідером проведення адмінреформи в цілому, і за результатами рейтингу за 11 місяців цього року ми посіли 6 місце. Виборчі дільниці розпочнуть працювати завтра о 7:15, а голосування проходитиме з 8 до 20 години. І зазначу, за інформацією прес-служби ЦВК, в Україні завтра перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів відбудуться у 78 об'єднаних територіальних громадах у 13 областях. Це будуть вибори у 9 міських, 16 селищних, 53 сільських об'єднаних територіальних громадах. Ми будемо відстежувати виборчий процес та його результати на Тернопільщині, і про вибори у громадах розповідатимемо у наших інформаційних телевізійних випусках новин о 13:30, 19:00 та 20:40 та у новинах краю на обласному радіо о 12:10, 17:10 та 20:10. Також наші новини переглядайте на сторінці Фейсбуку «Новини ТТБ Обласне радіо». До Дня Святого Миколая в одній із тернопільських книгарень зорганізували вікторину. 11 дітей взяли у ній участь. Учасники слухали уривки з казок і дивилися відео. Після цього вони мали відгадати назву твору. Я сьогодні беру участь в вікторині. Наша команда називається «Сніжинки». Я сьогодні прийшов з мамою і з татом, я був тут ще раніше. Нам задавали питання «Круть і варкоти ворожка». Казки, наприклад, було про колосок, було про мишеня «Круть-верть», і треба було знати, що це назва «Колосок» було. Були питання так само, деякі були, от, це вже були уривки з мультфільмів, і назвати книжку це вже було трохи важче, тому що от історія в книжці і мультфільм трохи відрізняється. Вони дають дітям поштовх більше читати. От ми так з такими заходами, з тим, що почали ходити в цю книгарню, дитина почала більше читати. То що він вже з 7 років почав сам читати книжки. Працівники Тернопільводоканалу сьогодні близько 14-ї години відремонтували водопровідну трубу, яку прорвало вночі на території перехрестя проспекту Степана Бандери та вулиці Академіка Дністрянського. Вони працювали там з 8-ї години. Через аварію без водопостачання сьогодні були вулиці Академіка Дністрянського, Глиняна 1, Бандери, будинки від 10-го до 34-го, Глибока 25. Про це повідомив диспетчер Тернопільводоканалу Андрій Дорош. На місці побувала
Наша знімальна група, наш кореспондент Марта Журавель. Зараз ми знаходимося на перехресті проспекту Степана Бандери та вулиці Академіка Дністрянського. У цьому місці вночі стався прорив труби. Як повідомив один із майстрів, який не захотів назвати свого прізвища та імені, зараз ситуація складна. Від водопостачання відключили усі будинки на вулиці Академіка Дністрянського. Як повідомив один із майстрів, працівники водоканалу на місці працюють уже 3 години. Причини поломки ще не виявили. За його словами, можливо, доведеться спеціальною технікою переривати проспект Степана Бандери, щоб налагодити поломку. Це була наша Марта Журавель, яка побувала на місці аварії на водопровідній мережі близько 11 години. А уже о 14 годині диспетчер Тернопільводоканалу Андрій Дорош нам повідомив, що трубу відремонтували і водопостачання відновили. За його словами, розрив труби стався через те, що водопровідні мережі застарілі. Сьогодні у Тернополі другий день Кубку випускників з футболу імені Зиновія Савицького. За словами інструктора методиста дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктора Вересюка, цього року участь у Кубку беруть 10 команд, які поділили на 2 підгрупи. Зараз ми знаходимося на стадіоні Топільча дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. На полях одночасно відбуваються 2 гри. На цьому футбольному полі команди спортсменів 1996 і 1998 років народження. З рахунком 2-0 виграла команда випускників 1996 року народження. Тяжко, звичайно, грати. Я граю на зеленому полі, звичайно. А тут сніг, фізичне навантаження, ну і зима. Ну, так ніхто не готується так літом. Трошки тяжко дихати. І так, ну, дуже тяжке поле. Став зранку, сил немає. На цьому стадіоні грають спортсмени 1994 і 2001 років народження. Для 24-річних футболістів це 3-я гра за сьогодні. Гра видалася, ну, дуже важкою. Поле погане, погода, бачите, дощить. Ну, виграли 1-0, друга проігрували 2-0, ну, зуміли зібратися і забили 4 гола і виграли. Участь у змаганнях беруть випускники спортивної школи 10 вікових категорій. Вчора і сьогодні грають у підгрупах, розповів інструктор-методист дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Вересюк. І команди, які займуть в першій і в другій підгрупі перші і другі місця, завтра розіграють між собою півфінальну частину. Це перша команда першої підгрупи з другою командою другої підгрупи і навпаки. І команда переможець півфінальної частини зіграють завтра за перше, якби визнається вже між ними визнається переможець кубка. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Завтра у півфіналі 4 команди змагатимуться за кубок. Команда спортсменів 1994 року народження, які набрали 10 очок, гратимуть з командою 1996 року народження, у якої 7 очок. Спортсмени 1985 року народження, в яких 10 очок, змагатимуться із футболістами 1992 року народження, у яких 8 очок. Про це розповів інструктор-методист дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту Віктор Вересюк. Як повідомив заступник директора спортивної школи Андрій Яблонський, такі змагання проводять 9-й рік поспіль. Переможців кубку випускників визначать завтра. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого завершення дня. І щоб знати найважливіше, залишайтеся разом з нами. Наші новини також переглядайте на сторінці у Facebook. Новини ТТБ, обласне радіо. До зустрічі!